10 червня енергопостачальники повинні були оприлюднити тарифи на електрику, які будуть чинні з 1 липня. Зараз цифри є, але вони не точні. Тарифи більші на 37 копійок для юридичних споживачів. Для населення поки що ми маємо інформацію, що тарифи не зміняться. Саме 1 липня розпочнеться друга частина реформи у сфері електричної енергії. Запрацює ринок двосторонніх договорів. Тоді споживачі зможуть обирати постачальника, який запропонує кращу ціну і якість. Нагадаємо, основна зміна вже відбулася. Обленерго позбулися функцій постачальників. Тепер вони відповідають за розподіл електроенергії, обслуговування мереж. Як наслідок, згодом на ринку буде здорова конкуренція. Другий етап реформи дається не так легко. Немає неприйнятий ряд інструктивних методичних рекомендацій. Ми до кінця не розуміємо ціну по закупівлі, тому що на сьогоднішній день ще відпрацьовується ряд механізмів. Ціна електрики за новими правилами залежатиме від обсягів споживання, графіків розрахунків та навіть платіжної дисципліни. Тобто все доведеться сплачувати вчасно. Особливо брати підготовки до опалювального сезону, це підтримка теплокомуненерго. Водоканали, Оксана Любовна говорила, що дійсно для них буде шок, вся дисципліна потечить. Мабуть, це водоканалі все зараді самі. Тим часом комунальні компанії сподіваються, що їм дадуть кілька місяців так званого перехідного періоду, аби вони звикли до нововведень та не страждали фінансово. Наталка Климко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк.